вони йому повели. Я считаю, что нет. Я считаю, что не нужно. Військовий стан потрібен? Ні. Военное положение во всей Украине вводить, считай, нецелесообразно. Я не вижу никакой в этом необходимости. Ну, навіть не знаю, тому що брешуть я з тої і іншої сторони, так що. Тяжеле положення, я не знаю, що даже сказати. Військовий стан – це ж жертви, це ж люди гинуть. Звісно, треба, звісно, розмовляти, але ж я бачу, що поки що не домовились. Я взагалі проти війни. Я вважаю, вбивати людей в нашому віці – це преступлення. Все-таки я вважаю, що ніщо не оправдує воєнні дії. І коли стоять і збирають в скриньки гроші на допомогу АТО, я завжди хочу підійти і сказати, прекратіть це робити, не вчити дітей к війні. Це агресія. Я проти агресії. Військовий стан був би належним, тому що ними цим війною вже управляли дійсно кваліфіковані спеціалісти. Як під Іловайськом, скажімо так. Знову не військовий стан. Йдуть добровольні батальйони спершу, атакують, а ззаді них захищають Збройні Сили України, знаєте. А ну, кардинальні військові, які навчені, вже реально в них є досвід вбивати, і вони навчені для того, щоб вбивати, то вони повинні, скажімо, першим йти. Воєнне положення – це серйозні міри. А що стосується мысли о том, что на военных будет возложено особые обязанности во время ведения военного положения, они и так помогают мирному населению. А нам не сколько оружия надо, нам надо поднять сознание, особенно восточное население Востока. Не надо, все надо остановить, должен прийти мир. Любым путем, я не знаю как. Когда в 90-х годах мы отказались от ядерного оружия и сократили армию, я только аплодировал. Я же думал, у нас саккумулируются деньги для развития экономики и образования. А что ж вы сделали? Вы их разворовали просто-напросто, друзья. Вот в чем беда. Вступим в НАТО, за членство надо платить. Денег которых нету. Кто их заработает? Кто у колхозника заберем? Друзья, вы же не поделитесь, у кого они есть деньги. Поэтому надо все остановить. Нам надо примирение. Любым путем, на любых условиях. Нам надо развить такую экономику, чтобы Крым бросился и попросился обратно. А как мы их силой хотим загнать, когда у нас плохо? Да, все сидят, только думают, как разворовать деньги. Конечно же, никто не вернется. Мы должны быть привлекательны. Да, а как привлекательны? Есть одна заповедь – молись да работай.